На вулиці Білопільський шлях під час обгону 31-річна водійка ДЕУ скоїла зіткнення з автомобілем «Дача Логан», що рухався в попутному напрямку. Після зіткнення жінка допустила виїзд за межі проїжджої частини та допустила наїзд на перильне огородження мосту. На щастя, тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Патрульні виявили у керманичці ознаки сп'яніння. Прилад Драгер показав результат 1,45 проміли, що в понад 7 разів перевищує норму. Крім того, інспектори з'ясували, жінка не має водійських прав. У вас прав немає? Ні, немає. Я бачу, що їх нікуди ніколи, правильно? От я за те, що приїхав. На сумчанку поліцейські склали 4 адміністративні матеріали та відсторонили її від керування.